Без меж кімнатних дверей неможливо собі уявити жодної квартири чи будинку. Сьогодні ми вам розкажемо, на що потрібно звернути увагу, обираючи їх для своєї оселі. Міжкімнатні двері – важлива складова будь-якого інтер'єра, здатна перетворити приміщення. До вибору міжкімнатних дверей слід підійти відповідально, адже тільки якісний вибір може захистити від сторонніх звуків та запам'ятатися як особлива деталь декору. Большой вибір міжкімнатних дверей, які діляться на три класи. Значить, що ми можемо пропонувати? Це клас у нас перший – ДВП, йде фініш бумага. Второй класс идет ПВХ пленка влагостойкая, и третий класс это уже идут деревянные шпанированные двери. Что мы можем рассказать о ДВП-ше? Значит, они состоят у нас из бруса 3,5 см, внутри идет картон прессованный для жесткости, это класс первый получается, то что идет в комнаты. Если вариант рассматривать более влагостойкие, повышенная, где влажность, то мы уже предлагаем с ПВХ пленкой. ПВХ-пленка идет для того, чтобы не разбухала дверь, держалась, то есть не боялась влажности. Потурбуйтесь про міжкімнатні двері задовго до закінчення оздоблювальних робіт. Двері повинні вдало вписуватись в інтер'єр. Это у нас шпанированные двери, можно сказать, это натуральное дерево идет сверху. Сверху наклеивается шпон дуба, то есть все материалы экологически чистые продукты. Отже, можете покластися на свій смак, а можете скористатися послугами професійних дизайнерів. Яка б модель дверей вам не прийшла до смаку, пам'ятайте, всі двері в будинку повинні бути в єдиному стилі. Інакше цілісність і гармонійність інтер'єру буде порушена.